Автобус з вимушеними переселенцями, дітками та їхніми мамами вирушив з Ужгорода до Будапешта. Кожні два тижні там прийматимуть 70 громадян України до кінця літа. Вони будуть перебувати тому якби літньому таборі, який відкрився набагато скоріше, ніж планувалося, тому що він працює лише влітку. Але угорська сторона пішла нам на зустріч, і таким чином ми зможемо кожні два тижні до кінця серпня відправляти туди такі групи дітей з батьками. До табору їдуть люди з гарячих точок – Запоріжжя, Києва, Чернігова та інших міст, де ведуться бойові дії. Можуть поїхати всі, хто мають дітей. Тобто основний акцент – це діти, тому що це табір для розвитку і виховання дітей. Формується так, що ми даємо розголос по всім місцям, де проживають наші громадяни, співгромадяни внутрішньо переміщені. Це наші обласні заклади, це ОТГ, це приватний сектор, і кожен може зголоситися. Є центр, це може зробити в обласній раді, управління у департаменті освіти, де нададуть точну інформацію, запишуть список, отримують документи, все підготують. І, як ви бачите, сьогодні досить організовано, всі готові, автобусі їдуть. У угорському місті Загонь автобус зустрінуть волонтери, представники громадських організацій.